Чи використає Росія газ як зброю проти України та чи стануть Вашингтон і Німеччина на захист українських інтересів? Зранку Ялтинська європейська стратегія відкрилася дискусією «Північний потік-2. Що ми маємо, окрім слів?». Також обговорювали закон про боротьбу з олігархами, наскільки він досконалий та як зробити, щоб він реально запрацював і щоб ніхто не мав впливу на економіку і політику. Дискутували і про проблеми бізнесу в Україні. Андрій Гетьман продовжить. «Північний потік-2. Що ми маємо, крім слів?» – така назва ранкової дискусії Ялтинської європейської стратегії. Учасник обговорив обіцянку США та Німеччини запровадити санкції проти Москви, якщо та використає газ як зброю проти України. Однак чим саме відповість Америка – точно невідомо. Водночас в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам» спецпредставник Білого Дому переконує, президент Байден гарантує захист українських інтересів. «Кожен крок, який вони здійснять проти України, тут я маю на увазі їх їхній план стати монополістами на газовому ринку, може послабити удар від санкцій. Та я не можу сказати, які саме обмеження ми застосуємо. Адже ми тут наче з вами вдвох говоримо, та Росія все слухає. Тому я волію не говорити, що конкретно на них чекає». Словесні гарантії добре, а документ з підписами краще, вважає голова Офісу президента Андрій Єрмак. Тим більше, що Кремль вже використовує газ як зброю проти України. «Ми працюємо з нашими партнерами, із Сполученими Штатами, із Європою, з Німеччиною, для того, щоб Україна дійсно отримала реальний правовий міжнародний механізм гарантій, тому що ми маємо приклад і Будапештського меморандуму, і ми сьогодні, Україна, вимушена вірити ні словам, а реальним крокам». Росія штучно обмежила поставки газу до Європи, і ціни там вибухово зросли до $700 за кубометр. І це лише початок викручування рук, прогнозує Юрій Вітренко. Апогей Кремль влаштує перед холодами, як свого часу в Україні. «Зараз Росія шантажує. Якщо ви не дозволите газогону працювати цієї зими, газу не отримаєте. Ми зараз будемо спостерігати, як Європа буде діяти в цій ситуації. Це, можливо, вперше в історії. Німеччина відчує, як газ використовують як зброю». Наступне обговорення – закон про деолігархізацію. Голова Верховної Ради заявив, після критики Уповноваженої з прав людини та вимоги всіх опозиційних фракцій, документ відправляє на експертизу Венеційської комісії. «Те, що Венеційська комісія буде максимально об'єктивна, це не викликає якихось питань ні в мене, ні в опозиції, ні у влади, я впевнений, ні у міжнародного співтовариства. Якщо є якісь недоліки, їх врахувати в подальшому для того, щоб закони були максимально якісними, відповідали Конституції України, відповідали міжнародним принципам». Найкращий світовий досвід – розбудовувати антимонопольне законодавство, щоб ніхто не мав надмірного впливу як на економіку, так і на політику, переконує знаменитий економіст Дарон Аджемоглу. «Влада бізнесу ніколи не була такою великою. Чи називати власника Амазон Безоса олігархом? Google не керує державою, але має вплив на американські міністерства освіти і оборони. Як ми можемо боротися з цим і стримувати? Лише інституційно». Тим часом міністр юстиції України Денис Малюська заявив, що медіа – це не бізнес, і працюють вони начебто в тіні, не сплачуючи податків. «Це могло би бути прибутковим бізнесом в Україні, але що я бачу? Тіньові зарплати, зарплати, які виплачують у конвертах, і дуже низькі виплати, які вони декларують. Якщо ми говоримо про медіа, які висвітлюють політику, у більшості випадків це тіньове фінансування цих бізнесів». Натомість це спростовує Олена Пінчук, голова наглядової ради групи Starlight Media. За її словами, мас-медіа – це соціально відповідальний і прибутковий бізнес. «Очень обидно, это неправда. Если вы так подходите к проработке задач, то это очень плохо. У нас нет зарплат в конвертах, в отличие от других, например, государственных некоторых органов. Не будем сейчас туда уходить. У нас нет зарплат в конвертах. Мы прибыльный бизнес, и мы платим налоги». Учасники економічної панелі наголошують, нині найбільша біда – навіть не корупція, а судова система. З її реформа – головна вимога ділових людей. Тим більше, що за іноземних інвесторів потрібно конкурувати, адже цього року вони вивели з України $800 мільйонів, вдвічі більше, ніж 2015-го. Тому замість них має інвестувати держава, зокрема через велике будівництво, адже 90% грошей на дороги залишаються в Україні. Не менш важливо локалізувати виробництво, бо це дасть нові робочі місця і відродить економіку.
Закон про це парламент розглядатиме у другому читанні. За кошти платників податків державні установи, компанії або бюджетні установи повинні купувати продукцію машинобудування, яка принаймні на 30% вироблена в Україні. І це конкретний кейс, як створюється як стимулюється створення робочих місць. При цьому не варто забувати про високі технології, адже нині ця сфера найдинамічніше розвивається і її ринок – це сотні мільярдів доларів. Андрій Гетьман, Володимир Коваленко, «Факти. АСТВ».